Чехія підписала угоду на постачання боєприпасів до гранатомету РПГ 7 що будуть використані для підготовки українських військових. Новина оприлюднена на урядовому сайті Чехії. Міністерство оборони країни повідомило про контрактування виробництва 100 тисяч боєприпасів до протитанкового гранатомету РПГ 7 які мають бути поставлені з 2024 по 2031 роки. Постачальником боєприпасів є компанія СТВ Груп, яка є прямим виробником у Чехії. Вартість угоди складає 2,5 мільярда чеських крон, що еквівалентно 112 мільйонів доларів. За словами представників Міноборони, завдяки закупівлі наступного року стане можливою підготовка українських військових у Чехії, яку в листопаді продовжили на 2024 рік. Наразі, за словами посадовців, Близько 3500 українських солдатів пройшли підготовку в Чехії, і приблизно ще 500 були підготовлені чеськими інструкторами в Польщі. Варто зауважити, що паралельно із черговою великою угодою на закупівлю боприпасів до РПГ сім у Чехії вже давно тривають дискусії про відмову від гранатометів радянського зразка та їх заміни на більш сучасні аналоги. Наміри замінити радянський протитанковий гранатомет РПГ сім більш сучасний зразок озвучується у Чехії ще з 2000 років. Для потреб спецпризначенців була придбана обмежена партія шведських гранатометів Карл Густев М 3 Спочатку їх отримання задумувалось для вирішення широкого спектру завдань, для чого мали отримати велику номенклатуру боєприпасів, але через фінансові можливості країна придбала обмежену кількість гранатометів та боєприпасів. Наступного разу про заміну на сучасний зразок до 2020 року заговорили у 2015 році, але у 2019 році просуванню плану не було і повну заміну перенесли до 2025 року. На сьогодні армія Чехії має в своєму арсеналі три типи ручних протитанкових гранатометів. Це згадані вище РПГ 7 шведський гранатомет Карл Густав М 3 та легший одноразовий чехословацький аналог РПГ 75